Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Ми продовжуємо цикл катехез. Сьогодні я хотів би поговорити про чесноту віри разом з чеснотами любові та надії. Ця чеснота називається богословською, бо її можна пережити лише завдяки Божому дару. Три богословські чесноти. Це великі дари, які Бог дає нашій моральній спроможності. Без них ми могли б бути розважливими, справедливими, сильними і поміркованими, але не мали б очей, які бачать навіть у темряві. Non avremmo un cuore che ama anche quando non è amato, non avremmo una speranza. Не мали б серце, яке любить навіть тоді, коли його не люблять. Не мали б надії, яка відважується всупереч усякому сподіванню. Що таке віра? Катехизм католицької церкви, цитуючи конституцію, догматичну конституцію Другого Ватиканського собору «Dei Verbum», in questa fede Abramo è stato il grande padre quando accettò di lasciare la terra dei suoi antenati per dirigersi nella terra che Dio gli aveva indicato. Що пояснює, що віра це акт, який людина вільно віддається Богові. У цій вірі Авраам був прабатьком. Коли він погодився покинути землю своїх предків, щоб вирушити до землі, яку покаже йому Бог. Його, напевно, вважали нерозумним. Навіщо залишати відоме заради невідомого? Певне заради непевного. Але Авраам вирушив, немовби побачив невидиме. І це є прекрасно. І саме це невидиме змусить його піднятися на гору зі своїм сином Ісааком, єдиним сином обітниці, який лише в останній момент буде врятований від жертвоприношення. У цій вірі Авраам стає батьком довгого ряду синів. Людиною віри був Мойсей, який, приймаючи Божий голос, навіть тоді, коли не один сумнів міг похитнути його, продовжував твердо стояти і довіряти Господу. І навіть захищав народ, якому натомість не раз бракувало віри. Жінкою віри буде Діва Марія, яка, отримавши звістку ангела, яку багато хто відкинули б як надто вимогливу і ризиковану, відповіла: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені по твоєму слову». Серцем сповненим довіри до Бога, Марія вирушає в дорогу, якої не знає ні маршруту, ні небезпек. Віра – це чеснота, яка робить християнина християнином. Тому що бути християнином – це не означає насамперед прийняти культуру з цінностями, які її супроводжують, але вітати і плекати зв'язок. Я і Бог, моя особа і любляче обличчя Ісуса. Це те, що нас робить християнами. Говорячи про віру, на думку спадає епізод з Євангелія. Учні Ісуса переправляються через озеро і здивовані бурею. Вони думають, що впораються з цією бурею, силою своїх рук, ресурсами досвіду, але човен починає наповнюватися водою, і їх охоплює паніка. Вони не усвідомлюють, що мають рішення перед очима. Ісус там, з ними у човні, посеред бурі, спить. Так каже Євангеліє, що Ісус під час цієї бури спить. Коли вони нарешті будять Його, наляканого, а також розгнівані, бо Він дозволив їм загинути, Ісус докоряє їм: «Чого ви боїтеся? Хіба ви ще не маєте віри?» Ось, отже, головний ворог віри – не інтелект, не розум, як, на жаль, дехто продовжує нав'язливо повторювати.
а просто великий ворог віри є страх. Ось чому віра є першим даром, який ми отримуємо в християнському житті, даром, який треба вітати, приймати і просити про нього щодня, щоб він оновлювався в нас. Здавалося, це невеликий дар, але він є дуже важливим, коли нас привносили докупи лід батьки, оголосивши ім'я, яке вони для нас вибрали, відчували це запитання, чули це запитання. Чого ви просите від Церкви Божої? І вони відповіли: віри і хрещення. Для батька християнина, для батьків християн, які усвідомлюють, що їм дана благодать, це є дар, щоб також просити для своєї дитини. Цей дар є віра. З нею батьки знають, що навіть серед життєвих випробувань їхня дитина не потоне в страху. І ця дитина пізніше знає, що коли вона перестане мати батьків на цій землі, у нього залишиться Отець, Бог. І навіть цей Бог-Отець на небі, який ніколи її не покине, наша любов така тендітна, така крихка, що тільки Божа любов перемагає смерть. Звичайно, як каже апостол, віра належить не всім. І навіть ми, віруючи, часто відчуваємо, що її не вистачає віри. Ісус часто може докоряти нам, як Він це робив зі своїми учнями, в тому, що ми, люди, маловірні. Але це найщасливіший дар, єдина чеснота, якій ми можемо заздрити. Бо в тому, хто має віру, живе сила, яка не лише є людською насправді. Віра запускає в нас благодать і відкриває наш розум на таємницю Бога. Як одного разу сказав Ісус, якби ви мали віру, як гірчичне зерно, то могли б сказати цій шовковиці, вирвися з корінням, йди і пересадися в море, і вона послухалася б тебе. Тому і ми, як учні, повторюємо за ним: Господи, примнож нашу віру. Всі разом кажімо: Господи, примнож нашу віру. Каже папа, заслабко. Господи, примнож нашу віру. Як би було добре, щоб вся Україна сьогодні сказала: Господи, примнож нашу віру. Дякую, каже папа, вам за увагу.